Борьбой с аграрным рейдерством задались в правительстве. Премьер Владимир Гройсман поддержал инициативу Минюста по созданию оперативных штабов. Теперь компанию воплощают на практике. Глав обладминистрации обязали каждые 2 недели предоставлять правительству оперативную информацию об аграрной сфере, а до 15 ноября губернаторы должны подготовить полноценные отчеты. В Одесском регионе тоже создали мобильные группы, которые начинают работать уже с этой недели. По роботі нашої мобільної групи. Ми будемо планувати роботу мобільної групи не рідше, ніж один раз на 2 тижні. На території області буде працювати 3 мобільні групи, які також будуть виїжджати на місця. Вони будуть сформовані із працівників правоохоронних органів, Мін'юсту, аграрного сектору, органів влади, обладміністрації. По необхідності, де кого необхідно, ми будемо залучати. Вони будуть виїжджати на місця, де безпосередньо будуть займатися цими питаннями. Первый рабочий выезд одесской мобильной антирейдерской группы запланирован в Татарбунары. Оттуда поступила информация о возможном захвате урожая. Я хочу сказати і звертатись також до громадськості, якщо мають факти десь порушення їхніх прав, їхніх вимог, інших питань, вони в змозі звертатись до облдержадміністрації, ну а ми відверто і правильно повинні реагувати для того, щоб навести порядок в цьому напрямку. Инициировал создание оперативных штабов министр юстиции Павел Петренко после того, как съездил в Херсонскую и Николаевскую области. Первые группы появились в Херсоне 3 августа.